На трибунах Вемблі. Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка. М'яч у воротах. 1-0. Збірна України забиває на 38-й хвилині. 1-0. Євген Коноплянка. Що за гол? Браво! Забив з пенальті у Молдові. 87-ма хвилина. Андрій П'ятов проти Френка Лемпарда. Між ними лише 11 метрів, а між П'ятовим та м'ячем. Пробуває Лемпард. 1-1. 1-1. Зуміла збірна. Не хоче розлучатися зі своєю зоною в обороні. Ну і справді Олег Гусєв також там трохи непомітний. Денис Гарма в штрафному майданчику. Простріл, удар! Ну це мав бути гол. Все нормально, все спокійно. Головне зараз не опускати рук і до останнього вірити у себе. Не розчаровуватися із плином часу. Україна не розчаровується. Передача яка! Андрій Ярмоленко не вірить, що м'яч до нього. Девіч. Девіч. Хороша передача. Селезньов. Центр. Мілевський праворуч віддати. Так і робить Артем. Через паузу Андрій Ярмоленко. Мілевський простріл. Піднімає голову. Віддає назад на Тараса Михайлика. Останні секунди першого тайму. Передача Михайлика. Помиляються наші футболісти. Дуже небезпечна атака зараз буде у збірної Чорногорії. Подивіться, який момент наприкінці першого тайму. І рахунок стає 1-0 на користь збірної Чорногорії. 0-1, причем у себя дома в Киеве. И вот во что бы то ни стало, надо было украинцам выигрывать в этой встрече. И как этот матч начался? Красивый удар Ярмоленко. Видите, какие-то серьезные претензии. Еще одна атака украинской команды. Это всего лишь 7-я минута. А здесь уже, на мой взгляд, Боруц не выручил после удара Гусева. 2-0 сборной Украины. Это, кстати, не первая подобная ситуация в матче Польши и Украины. Мы еще увидим наверняка такие моменты. Это гол поляков. Пищик забил. По ходу матча уже как-то пытался поменять рисунок игры. Но уже в первом тайме счет стал 3-1. Очень красивый гол забил. Ярмоленко. На Зозулю. Ох, який пас! Селезньов! 1-0! 1-0! Андрій Ярмоленко забиває. Я перепрошую, я знову переплутав їхні помаранчеві букви. Повно. Гусєв, його подача. Він катував Бабруця. Хачиріні. 2-0! Гол! Євген Хачиріні! Ось це так забіг! Від воріт до центральної лінії, а там уже купа мала. Хачиріні, ох, нічого собі! Євген. Треба Євгенові повертатися назад. В його зону йде передача. Дорож один. Суворов. Суворов буде удар по воротах. І що? Рахунок стає 2-1. Забиває Олександр Суворов. А це якраз позиція. 43 команди на полі проведуть. Руслан Ротань відібрав м'яч у центрі поля. Віддає передачу на Гармаша. Гармаш був зараз найближчим до воріт. Ярмоленко Денис підключає. Андрій Ярмоленко. Б'є Андрій Ярмоленко! Ох, який момент! І Гармаш! Можна грати, немає положення поза грою. Денис Гармаш. М'яч в воротах. 1-0. Збірна України забиває. Футболісти виглядають із тих даних, які ми мали щодо погодних умов. Пізній вечір, але плюс 20, можливо, навіть і більше у Чорногорії. Тому важкувато дихається зараз. Перехоплення чергове. Це Едмар. На Ротаня відіграв. Ротаня на Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик. Удар, гол! 2-0! Збірна України! Плянка на плянка, але вже в останніх надіях на якийсь приємний результат чорногорці своїми тілами закривають ворота. Ще один хороший пас у штрафний майданчик. Ну і що тут? Гол! Гол! 3-0! Як? Як м'яч? Чорногорії і домоглися фантастичної перемоги. Безос з м'ячем! Романе! Вони вже опинилися за м'ячем. За спиною у них матч. А м'яч опинився після цього пасу. Тому так вони зірвалися. Але знову наші атакують. Можна зараз бити навіть! Удар м'ячу! Сіці! 1-0! 1-0! Збірна України на 11-й хвилині забиває Марко!
Попадевич, про кого ти говорив, що він мало забиває. Марчук і знову заряджає туди, ближче. До воріт удар, гол, буде гол! Євген Сен... Що повітряні дуелі з англійцями теж вони будуть. Удар по воротах, Селезньов, удар, гол! Забиває Едмар цей м'яч, а до цього Селезньов завдавав удару головою по воротах. Отож, друзі, ще один кутовий. Є можливість перед самою перервою четвертий забити. На міс. Голкіпер, голкіпер не дістав, і четвертий влітає в сітку. Це Євген Хачиріді. Євген... Говорить сам Фоменко, не до експериментів зараз. Хороша подача, голкіпер грає першим, удар по воротах, і це 5-0. Євген Коноплянка забиває гол! Прогнозувати, давайте подумаємо, Коноплянка знову виконує кутовий. Селезньов якраз завдавав цього удару. Хачиріді робить дубль! Хачиріді робить дубль у сьогоднішньому матчі. Все ж таки, я був не правий. Третій номер збірної України. Вже помітно, що збірна України не те, що втомилася, але грає з бажанням, як і грали раніше. Але вже якось... А от він є рекорд! Тільки про рекорд згадав. Буквально через 20 секунд Роман Безус забуває. Безус помічає вільного Коноплянку, може бути небезпечно, забігання робить Олег Гусів, отримує передачу Гусів, пас на партнера, буде удар, гол! Артем Федецький ще сьогодні не забивав, а ось зараз забив, і це 8-0. Закрутити її Марко Девід, все ж таки Ракицький, його удар по воротах, і це гол! Це 9-0, боже мій, це 9-0. Все ж таки поклав Ракицький, він двічі бив. Один раз голкіпер відбив, класний удар. Бо один раз поперечку рятувало, і третій раз, ну кажу, вже не випадково. Джерард на ближню стійку, відбувається Україна. І знову м'яч у Стівена Джерарда. Навіщо Джерард кулаком? Андрій П'яток кулаком виносить за... Коноплянка, удар Коноплянки, удар! М'яч пролітає повз ворота. Таке враження, що був рикошет справді, але як близько. Вальдемар Форналік, він розуміє, що у суперника вийшов свіжий гравець групи атаки. І одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар! Хитрість Марко Девіча, на мій погляд, яка нам приносить поки що, подивимось, дивіденди чи ні. Так, забиває на 13-й хвилині Євген Селезньов, 1-0. Андрій П'яток м'яч забирає. Ну, справді, в Італії дуже багато наших співвітчизників, які працюють у цій країні. Чому я говорю Італія? Тому що Сан-Марино з усіх боків оточена якраз Італією. Девіч може забивати, удар 2-0. Рахунок стає вже на 15-й хвилині. Марко, до речі, вони намагатимуться компенсувати жорсткою грою. Навіть і зараз третій м'яч влітає у ворота. Ну, якщо так піде справа і далі. І так просто рукою штовхнув Ярмоленка, відвідчує, напевно. Зараз може бути гол, і є гол. Марко Девіч. Тому що м'яч вони нормально не змогли вибити. Якось так. Ну, удар буде чи ні? Є удар. 5-0. 55-та хвилина, 5-0. Сьогодні він у старті. І Марко Девіч на 58-й хвилині робить рахунок 6-0. Не час випустив Фоменко Безуса. Ну, а збірна Чорногорії склеїлася і знову розклеїлася. Там Молдова забила другий м'яч. А ми можемо забити ще один гол. І це хто забиває? Роман Безус. Безус. Рахунок стає 7-0. 1 жовтня. 8-й влітає на 90-й хвилині. 8-0. Збірна України громить вдруге поспіль. Але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і ремі замінить. 1-0. Збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Не забите біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Тім, це також зрозуміло. Бальбуїна, його подача. Хачиріді, не дати пробити, Андрій П'ятов, не дати пробити. Гол! Збірна Франції забуває на 22-й хвилині. Рахунок стає 1-0. На... Підіграв собі Рутань, але м'як залишається у збірної Франції. Скобіна дає грати. Ще одна подача Хачиріді. Удар по воротах не відбувся. Ще один. Блокування. Бензема.
Цього разу арбітер показує, що Карім французького гравця, на наше щастя, Дебюші. Дебюші у штрафний майданчик, там ще один удар, і тепер вже щастить, пощастило нам, а ось зараз не пощастило. І подивіться, знову Мамаду Сако, центральний захист.